А зараз на эту сцену я запрошаю фольклорный ансамбль «Лучина» Гаремицкого сельского клуба. Керовник Соколовская Евдокия Ивановна. Керовник Нина Климович много год спевала в Прягунице.
поважаний гості. Мені дуже приємно сьогодні бути на цій сцені. І приємно я ще й тому, як сказала ведуча, що я 12 років співала у Ляоніші. Ось. А щире серце хочеться повітати ансамбль Ляоніха, пожадати їм міцного здоров'я, дзвонкого голосу і творчих поспіхів. Усього вам доброго від нас, від усього колективу. Прийміть, калі ласка, ось це буде. Вам останется на память. Ну и вам песню подарим. Не стареть, не падать духом, дарим нашу раскатуху!